Цікавий факт: існують стіни, що світяться, коли нам це потрібно. Стіни, які світяться у темряві, це не тільки магія, але і реальний спосіб додати затишок і практичність у ваш дім. Люмінесцентні фарби заряджаються від денного світла. Світіння триває до 8 годин після вимкнення освітлення. Це ідеальне рішення для дитячих кімнат і коридорів. Такі стіни безпечні для здоров'я та екологічно чисті. Вони виглядають круто у поєднанні із мінімалістичними інтер'єрами. А чи уявляєте ви такі стіни у себе вдома? Поділіться своєю думкою у коментарях.